Отож, автоклав. Що таке автоклав? І хтось чув про це, про цю штуку, хтось не чув. І не буде у вас це, знаєте, куча банок, кришок, треба кудись бігати. Ви все понакладали, позакривали, закрили. І у вас все чисто, гарно. І ви на 100% впевнені в якості і фінальному результаті. І якщо ви ніколи нічого подібного не робили, то зараз саме час це зробити. Це шоу ми годуємо людей. І у нас є три фіналісти. Я вас поздравляю, поздравляю. І зараз буде фінальне запитання. І за це запитання ви можете отримати приблизно 1000 тонн кулішу. Або, можливо, ви отримуєте ароматну гречку з грибами. Або, якщо захочете, ви можете отримати річний запас бограч. Уявляєте? Але для цього вам потрібно правильно надати відповідь на одне питання. Питання звучить наступним чином. Що таке автоклав? Сергій, будь ласка. Може, це якась рахувальна машинка, щось типу того? Угу. Ірина, ваша точка зору? Може, це щось автоматичне? Може, робот? Мілана, ваша відповідь. Можливо, з цього роблять якусь їжу? Можливо, з цього роблять тушонку? Кого? Тушонку! Ви не проходите нікуди. Ви програли всі. До побачення. І річний запас кулішу і всього лишається мені. І давайте зараз дізнаємось, що таке автоклав. Отож, автоклав. Що таке автоклав? І навіщо ще цей дивний девайс? Хтось чув про це, про цю штуку, хтось не чув, але я вам скажу, що насправді завдяки автоклаву ви можете зараз їсти дуже багато різної продукції. Ви навіть самі не розумієте, що часто ви їсте щось, а воно було зроблено в автоклаві. І тому сьогодні пропоную саме про нього поговорити, щоб ми перестали боятися це слово, і щоб ми почали розуміти, навіщо і що це таке. Ну, давайте. Так, все поясню на пальцях. Коли ви берете банку, сюди щось накладаєте, проварюєте, закриваєте цю банку, потім ставите банку, щоб вона ще раз проварила, щоб вона простерилізувалася, то насправді вона нагрівається до температури 98, може 99, може 100 градусів і все. Більше неможливо просто в умовах нагріти рідину, яка всередині банці. Ну, бо така, знаєте, така у нас природа. Як зробити так, щоб рідина кипіла при такій температурі? Ну, власне, для цього і придумали автоклав. Це такий супер-девайс, за допомогою якого всередині, коли ви банку поставите, вона буде мати температуру не 100, а температуру 110, або 120 градусів, або навіть 130 градусів, якщо ми цього захочемо і все правильно виставимо. І таким чином у нас продукція може зберігатися без часу. І не буде у нас такі, знаєте, випадки, коли щось зірвалось. І не буде у вас, оце, знаєте, куча банок, кришок, треба кудись бігати. Ви все понакладали, позакривали, закрили. І у вас все чисто, гарно. І ви на 100% впевнені в якості і фінальному результаті. Я буду використовувати автоклав від українського виробника Утехо. Якщо ви про нього ніколи нічого не знали, загугли, подивіться, але ще краще просто придбайте автоклав, і у вас не буде абсолютно проблем з консервацією ніколи. Отож, давайте приготуємо український справжній куліш. Такий, я думаю, я собі фантазую, який готували наші козаки. Можливо, трішки я вже його покращу, можливо, щось видозміню, але в цілому, я думаю, що сенс один той самий. Отож, я беру 700 грамів моркви, натираю на велику терку, потім я беру 500 грамів цибулі, нарізаю ножем і це все гарно-гарно обсмажую на олії. Також я беру 150 грамів сала, нарізаю кубиком і також обсмажую разом з цибулею та морквою. Далі я беру 900 грамів пшона і гарно його промиваю, щоб воно не гірчило. Інколи воно не буде гірчити, а інколи буде, тому краще промити. Далі я беру 0,5 кілограма свинини і просто нарізаю таким невеличким кубиком. Тепер частину солі додаю до м'яса, а другу частину додаю до води. Загалом я поклав приблизно 50 грамів солі. У мене 10 грамів чорного перцю додаю до м'яса. Ну і тепер
цікавіше і найпростіше. Беремо пшено. Даємо пшено до банки. Далі беремо трішки м'яса. Ось так. Засмажка. І вода. Криваємо кришкою і так робимо абсолютно з усіма іншими банками. Я набрав трішки води, заставляю банки і потім додам іще, якщо буде потрібно. Важливо закривати автоклав по діагоналі. Спочатку дві по діагоналі, потім ще дві, потім ще дві. І клапан треба обов'язково закрити, щоб він був закритий. Ось так. Супер. Тепер можемо розпочати. Після того, як ми загрузили автоклав, нам потрібно взяти ось такий девайс, вставити, потім. Це називається термометр. Цей термометр вставляється ось сюди. Тут у нас є дві такі стрілочки. Одна стрілочка вказує, скільки, яка температура, а інша, скільки ми хочемо, щоб автоклав працював. Зараз я ставлю 40 хвилин і температуру 110 градусів і вмикаю в розетку. Після того, як пройшло приблизно 8-10 годин, автоклав повністю охолонув, ми ось тоді можемо його відкрити. Це дуже-дуже важливий момент. Коли температура буде 40 градусів, ми просто його відкрутимо. І тепер ми можемо з легкістю взяти і відкривати. Подивіться. Якщо ви ніколи нічого подібного не робили, то зараз саме час це зробити. Ось так протираємо і гарний козацький куліш, який може зберігатися. Дуже довго. Готово. Натисніть лайк та вподобайочку, якщо вам сподобалось це відео. Пишіть коментарчик, чи полюбили ви автоклав. І, до речі, якщо ви хочете почати готувати їжу, відправляти її нашим хлопцям на фронт, то автоклав – це найкращий спосіб для того, щоб ви точно були впевнені в якості і щоб вона дуже довго зберігалась. Тому супер прикольна штука, користуйтеся, бо я закохався. Ну, якщо чесно, я і раніше користувався.